Сьогодні ми з моїм колегою, доктором Василевським, розкажемо вам трохи про тематику, якою займається наша лабораторія. Ми прийшли до вас з Інституту теоретичної фізики імені Боголюбова. Всі знають, де знаходиться цей заклад. Ну, будемо вважати, що всі знають, на околицях Києва, так і багато хто з вас туди приходив на лекції по спецкурсу. А які тут курси присутні зараз? Перший є? Другий? Випускники. Випускники, дуже приємно. Це, тобто ті, які вже закінчили? Зрозуміло, чудово. Отже, перший, другий, третій? І четвертий, п'ятий? І шостий може, і шостий, і випускники. Боже мій, повний набір. Можна розкласти, що завгодно по повному набору. Отже, я працюю в лабораторії структури атомних ядер, яка раніше була відділом структури атомних ядер протягом тривалого часу. Її очолював професор Філіпов, можна сказати, геніальний вчений в цій області, який, на жаль, уже пішов від нас. І в цій лабораторії ми займаємось уже років, мабуть, 20 екзотичними ядрами. В цій доповіді я розповім вам, про яку екзотику йде мова. Спочатку я почну з того, що таке ядерний ландшафт, ядерна діаграма, тобто такий спосіб систематизації ядер, яких понавідкривали вже так багато, що потрібно якимось чином їх класифікувати. На цій діаграмі достойне місце займають екзотичні ядра. Ми обговоримо, які саме вони. Серед екзотичних ядер є так звані гало-ядра, про які ми поговоримо детально. І в таких ядрах можливе утворення кластерів. Отже, моя доповідь буде складатися з трьох частин. А після того, як ви, я сподіваюся, зацікавитеся таким предметом, мій колега продовжують і розкаже вам про конкретні задачі, які розв'язуються зараз в нашому відділі, до яких ви також можете долучитися при бажанні. Отже, оскільки існує кілька тисяч атомних ядер, потрібно їх якось класифікувати. Раніше, колись дуже давно, люди задовольнялися тим, що нарешті збагнули, що якісь ядра такі є в природі, а потім навчилися їх синтезувати, певною мірою прирівнюючи себе до Бога. А до чого ми можемо дійти, які штучні об'єкти ми можемо утворити? Звичайно, в природі спостерігаються переважно стабільні ядра, ті, які по ядерним масштабам, ну, живуть практично вічно. Вони на цій діаграмі, де відкладаються по осі Х кількість нейтронів, по осі Y кількість протонів, стабільні ядра позначені чорними квадратиками. Так? Вони займають, скоріше, меншу частину цієї всієї діаграми. Інші ядра, які розміщені на цій діаграмі, це радіоактивні ядра. Тобто ті, які живуть не вічно, розпадаються, можуть синтезуватися в лабораторіях і не тільки. Тобто воно, ядро є радіоактивним, якщо воно розпадається через якийсь час, шляхом випромінювання певної гамма-промені, наприклад. Особливою цікавість для нас становлять так звані нейтронно-надлишкові ядра, тобто ядра, які насичені нейтронами понад міру. На цій діаграмі вони показані, а, до речі, указки у вас нема, так? Добре. Тут вони обведені червоним таким еліпсом, де показана лінія так званого нейтронного зриву. Це значить, що якщо ви наситите ядро нейтронами більше, ніж вздовж цієї лінії, то ядро вже більш не зможе існувати і розвалиться на фрагменти. Ось ці нейтронно-надлишкові ядра дають надзвичайно багатий матеріал для науковців, для того, щоб сказати, до якого найбільш важкого ядра ми можемо дійти, і чи відрізняються властивості цих ядер від тих, які вже відомі. По ліву сторону є так звана лінія протонного зриву. Відповідно, якщо протонів у ядрі більше, ніж потрібно, то воно теж рано чи пізно перестане існувати.
Отже, екзотичні ядра в тому розумінні, які вкладають зараз більшість науковців в галузі ядерної фізики, це ядра з надлишком нейтронів або протонів. Більш-менш зрозуміло, правда? Чудово. Іноді зображують цю діаграму у вигляді такого схематичного малюнку, які ще називають долиною стабільності. Тут стабільні ядра знаходяться в самому низу цієї долини, ну, тобто золото, наприклад, і інші елементи, які найбільш стабільні. А нейтронно-надлишкові ядра і нейтронно-надлишкові ядра – це правий край цієї долини, протонно-надлишкові – лівий край цієї долини, ну і, відповідно, правий край прагне до стабільності, тобто скотитися в долину шляхом бета-мінус розпаду, а лівий край – шляхом бета-плюс розпаду. Ясно, що чим більш ми віддалені від цієї долини стабільності, тим більш нестабільним є ядро. Можна задатися також питаннями, яким чином ядро може переміщатися по різних, так би мовити, клітинах цієї діаграми. Якщо ми візьмемо якесь ядро з масовим числом А, де Z протонів і N нейтронів, то може відбуватися його бета-плюс розпад. Тоді воно переміститься по діагоналі в цю клітинку, коли один протон перетворюється на нейтрон з опромінюванням позитрону. Так? Або це може бути електронне захоплення протона, протоном електрона. Відповідно, теж відбувається перетворення протона в нейтрон. Вгору ми можемо потрапити шляхом бета-мінус розпаду, коли навпаки якась кількість нейтронів перетворюється на протони. Ще можливий альфа-розпад, випромінювання цілої альфа-частинки. Тоді ми відразу стрибнемо аж на кілька клітин. Ну, є ще таке екзотичне явище, як протонний чи навіть двопротонний розпад, який спостерігався в протонно-надлишкових ядрах, який супроводжується випромінюванням одного чи двох протонів з ядра. Ну і нарешті спонтанний поділ, там, де важке ядро ділиться на два фрагменти. Що ви могли зауважити, навіть поки я не дійшла до цього слайду, що ця діаграма нестабільна, правда? Що протонна лінія знаходиться ближче до лінії стабільності, ніж нейтронна, правда? Ну і це означає, що ми в лабораторіях можемо синтезувати ядра, які значно більше насичені нейтронами, ніж протонами. Тут наведено приклад ізотопа неона. Найбільш таке ядро, яке зустрічається в природі, це неон 20, йде порівну, що протонів, що нейтронів. Щоб дійти до лінії протонного зриву, ми можемо собі дозволити зовсім мало, тобто тільки 4, неон 16 утворити, замість, відповідно, 10 нейтронів буде тільки 6, так? А відповідно до лінії нейтронного зриву, це буде неон уже з масовим числом 34. Ну, ясно, що причина полягає в тому, що існує колонівський бар'єр, який забороняє цим ядрам існувати з великим надлишком протонів. Якби ми собі намагалися уявити, як розташовані нуклони в протонно-надлишкових, нейтронно-надлишкових ядрах і стабільних ядрах, то була б така схематична картинка. Для стабільних ядер це було б приблизно заповнені рівні Фермі, що для протонів, що для нейтронів, десь однаково. В протонно-надлишкових ядрах протонів так багато, що вони вже доходять, бачите, майже до межі. І так само аналогічна картинка буде для нейтронно-насичених ядер. Ось це короткий був вступ щодо того, які екзотичні ядра бувають. Тепер, припустімо, в нас багато є нейтронно-надлишкових ядер, які синтезуються в багатьох лабораторіях світу. Чим вони такі цікаві? Можливо, в них все так само відбувається, як і в стабільних ядрах? Перша така знахідка, яка в кінці 80-х роках минулого століття була отримана в Японії, люди зрозуміли, що в цих ядрах можливі такі явища, як гало. Тут намальоване
одне з ядер, берилій 10. І що ж таке гало? Тут уже більш-менш сучасна діаграма, яка показує, як часто можна зустрічати такі гало-ядра. Це таке ядро, частина нейтронів, як правило, яких, але інколи і протонів, знаходиться дуже далеко від кору. Першим таким ядром було літій-11 і берилій-11, а найпростіше гало-ядро, яке можна собі уявити, це, власне, дейтрон. Тому що там відстань між нейтроном і протоном аж цілих 4 фермі, що, в принципі, значно більше, ніж радіус ядерної взаємодії. І виявилося, що таких ядер багато, тобто вони надзвичайно, як кажуть російською мовою, рихлі системи, в них багато вільного простору. На цій діаграмі ви бачите тільки маленьку частину тільки легких ядер. І серед них є двонейтронні галоядра, це ті, в яких є кор всередині, і два нейтрона десь дуже далеко, тільки епізодично з'являються в полі цього кору. Однонейтронні ядра, такі як берилій 11, вони тут синеньким таким кольором позначені, однонейтронні ядра. Є навіть 4-нейтронні ядра, як, наприклад, ядро гелій-8. Я сподіваюся, навіть на першому курсі ви чули, що нормальне масове число для гелію – це 4. А тут, бачите, аж цілих 8. І, тим не менше, це ядро існує в такому ось дивному вигляді. Отже, їх багато. І чим же ж вони такі особливі? Тут навіть є одне протонне ядро з протонним гало. Як ви бачите, це бор-8, який можна представити як берилій-7, і протон, який десь далеко. Отже, гало – це такий новий феномен, який притаманний переважно якраз ядрам поблизу межі ядерної поблизу межі нейтронної або протонної лінії стабільності, який зводиться до кластеризації ядра на якийсь кор і валентні, як правило, нейтрони або протони. Чим характеризуються ці ядра? По-перше, великими, аномально великими розмірами. А по-друге, малою енергією, яка потрібна для того, щоб цей нейтрон або два нейтрони забрати з цього ядра. Тут наведено енергія відриву нейтрона від берилія-11 всього 500 кев. Це мало, правда? Оскільки стандартні енергії – це меви і не один мева, там пару, скажімо, там 10 мев, або, скажімо, енергія, яка потрібна, щоб розвалити альфа-частинку, це 28 мев. Тобто помітно менше енергії. А літій-11 ще більш слабко зв'язане ядро. Всього 300 кев потрібно, щоб його розвалити. Тут намальована густина нейтронна в ядрі берилій-11. Він складається з берилія-10, де нуклони так щільно запаковані, практично як огірки в бочці. Так? І останній валентний нейтрон достатньо далеко. І ось тут намальовано, як змінюється густина імовірності знайти частинки, які належать до кору, і знайти валентний нейтрон на якійсь відстані. Видно, що тут досить великий хвіст у цього нейтрона. Це означає, що ця система справді слабко зв'язана, і він досить далеко знаходиться. Тут наведена оцінка, як пов'язана відстань, на якій знаходиться цей нейтрон, з енергією відриву нейтрону від берилія-11. Ясно, що чим менше енергія, тим буде більше відстань. Тут цей слайд має демонструвати такий факт, що для того, щоб утворилося гало, цей валентний нейтрон має бути в станах з малим орбітальним моментом. Зліва тут показаний ефективний потенціал, в якому перебуває цей валентний нейтрон в полі берилія-10. І видно, що така належна ямка є тільки для стану, який супроводжується нульовим моментом. Так. Значить, висновок, який ви можете зробити з того, що я щойно тут розповіла, що в галоядрах є багато вільного простору. У 1985 році в Рікені, в Японії, один відомий достатньо експериментатор на прізвище Таніхата
помітив дивний факт, що ядро літія-11 поводить себе так, ніби воно набагато більше, ніж насправді. Так приблизно, як кошеня, яке настовбурчує шерсть для того, щоб здатись великим і страшним. Так ось, це ядро літія-11 в реакціях поводить себе як ядро свинцю, наче воно аж таке велике. І його середньоквадратичний радіус, наприклад, буквально дорівнює радіусу кальція 48-го. Виникло питання, як же так? Всього 11 нуклонів і тим не менше такий великий переріз реакції. Почали досліджувати це ядро і зрозуміли, що воно складається з кору літія 9 і двох нейтронів, які десь далеко знаходяться. Тут приблизні відстані, на яких знаходяться валентні нейтрони від літія 11. Тут показана оцінка енергії відділення останніх нейтронів для галоядер і для стабільних ядер. Для стабільних ядер це 6-8 мев, а тут менше 1 мева. Буває 300 кев і 90 навіть кев і так далі. Тобто це такі ознаки, за якими експериментатори можуть розпізнати таке екзотичне ядро. Малі енергії відриву, великі перерізи реакцій. Тут наведено якраз переріз реакції взаємодії літії 11, який аж на 30% перевищує переріз реакції, наприклад, з літієм 9, який є кором. Це досить незвичайно для таких систем, які тримаються вкупі короткосяжними взаємодіями ядерними. І якщо ми подивимось на цей графік, де радіус взаємодії залежить від масового числа, то тут є певна лінія, яка передбачує, яким має бути цей радіус для стандартних ядер. Він пропорційний масовому числу там, в певній степені. І видно, що деякі ядра сильно вибиваються за цю загальну закономірність. Тобто це не просто вигадка теоретиків, які кажуть, що, можливо, є такі ядра, де все так відбувається, як я вам тільки що сказала. Це було спочатку знайдено експериментально, і вже потім теоретики підключилися до того, щоб зрозуміти, в чому полягає цей феномен. І от наш відділ, можна сказати, одним з перших підключився до того, щоб зрозуміти, яка цікава фізика тут і які з цього наслідки випливають. Ну і ми цим займаємося зараз. Ще як можна зрозуміти, яке ядро може мати гало? Один із популярних експериментів – це коли у ядра забирають один нейтрон за допомогою реакції розсіяння на деякій мішені, а потім міряють розподіл перерізу розсіяння по імпульсу вздовж того напрямку, де спочатку рухалося ядро. І згідно з принципом невизначеності Гайзенберга, випливає, що якщо цей нейтрон далеко був від кора, то тоді розподіл по імпульсу має бути вузьким і навпаки. Ось така ледве видима крива розподілу, тобто широкий розподіл, приведена для ядра С12, тобто звичайний собі вуглець, який не має такої структури, гало-структури, так? І порівняно з ним ядро вуглець 19 з енергією відриву нейтрону тільки 5 мев. Ну, ви бачите, що значно вужчий розподіл відбувається. Тобто, якщо ми поміряємо розподіли для багатьох ядер, експериментатори побачать ось якісь такі картинки, і ви навіть нічого особливо не підозрюючи про те, які ядра можуть бути особливими, чому, сподіваюся, зауважите, що є. Ну, насправді, тут три ядра, які мають значно вужчий розподіл, правда? Тобто, якби вам просто сказали, знайдіть тут те, що якось вибивається з закономірності, ви б помітили б ці ядра. Так само і експериментатори, коли бачать такі розподіли, потім намагаються в інших експериментах відстежити, чи ці ядра мають структуру гало, і дійсно відповідь на це позитивна. Отже, чим вужчий розподіл, тим більший розмір ядра. Що ще цікаво, ті з вас, хто вже встиг долучитись до квантової механіки і чув про модель оболонок, так? Згідно, ну це дуже стара модель, згідно з цією моделлю, нуклони в ядрі можна уявити собі такими, які знаходяться в станах гармонічного осцилятора, запаковані максимально
щільним чином, так, від найнижчих станів і так далі. Так звана модель оболонок працює добре для стабільних нормальних ядер. Вона правильно вказує, де слід очікувати, які ядра будуть найбільш стабільними, коли, наприклад, повністю заповнена оболонка. Так? От, наприклад, альфа-частинка. Чому стабільна? Тому що в неї повністю заповнена оця S-оболонка, і щоб далі просунутися, потрібно докласти енергію. І, отже, є так звані магічні квантові числа, тобто така кількість нейтронів чи протонів, де можна очікувати, що це ядро буде стабільним. А виявляється, що в нейтронно-надлишкових ядрах ці магічні числа вже втрачають свою магію. Тобто, у вас є заперечення? Ні. Втрачають свою магію, тобто деякі відомі магічні квантові числа, як от, наприклад, кількість там нейтронів 8, зникають. І виявляється, що це число нічим не особливе. І до чого воно приводить? Що нормальний, наприклад, стан 2S1, який мав би бути аж десь тут, так? Раптом опускається і вклинюється в зовсім неналежне йому місце. І це приводить до чого? І це приводить, наприклад, до того, що в берилії 11-му, тому ядрі, з якого я починала цей розділ, навіть і парність якась аномальна. Тобто замість того, щоб в валентному, мабуть, я зловживала вже батарейками. Так уже. Валентний нейтрон замість того, щоб займати своє належне йому місце там, в P-оболонці, раптом опиняється в зовсім іншому місці і відбувається так звана інверсія рівнів. І відповідно... Ага, прошу. І відповідно парність цього ядра не така, як випливає з елементарної моделі оболонок. Ще хочу вам сказати, розповісти про літій-11, як я вам казала, з нього почалася вся історія, коли японський вчений помітив, що воно має аномально великий розмір, чим воно ще таке цікаве. Воно цікаве тим, що це так звана Боромеївська система. Отут наведена, викорбована в камені, десь в північній Італії, геральдичний символ принців Боромео. В чому магія цих трьох кілець? Знає хтось? Вони завжди зв'язані. Ну це... Це з теорією узлов зв'язано, тому... Тут там все дуже просто. Навіть ви можете геометричну модель таку утворити, як тут. Якщо ви заберете одне кільце, будь-яке, все розвалиться. І вони тримаються разом тільки, коли вони всі троє. А для ядерної системи це означає, що якщо у нас система складається з трьох кластерів, тобто, наприклад, літій-11 складається з літія-9 і двох нейтронів. Як тільки ми заберемо один з нейтронів, наприклад, все розвалиться. Водночас, все ж поки що не доведено існування дінейтрона як зв'язаної системи, він поки що вважається незв'язаним. Літій-10, який можна утворити з літія-9, і нейтрона теж не зв'язаний. Тобто, виходить, що жоден з двох фрагментів не зв'язується, тільки всі троє вони можуть бути... Ну, ясно, чого вибраний був такий символ. Це, як правило, батько там каже синам, тримайтесь разом, бо все розсиплеться. Приблизно так. Але ці системи дійсно називаються боромеївськими. Тут наведено також, наскільки сильно радіус цього ядра більший за радіус інших ізотопів літі, і як сильно він відрізняється від відомої формули, що радіус пропорційний А в степені 1/3, де А – масове число. Тобто літій-11 був таким унікальним ядром, що як тільки його помітили, то відразу почали намагатися продукувати ядра з аналогічними властивостями. Цікаво, що більшість галоядер, які мають два нейтрона, є такими боромеївськими системами. Тут вони показані заштрихованими такими жовтими квадратиками. Тобто їх насправді багато, не те, що це якийсь один такий є виняток. Третя частина моєї доповіді пов'язана з логічним продовженням. Значить, гало – це коли є якийсь фрагмент і нейтрони, які далеко від цього фрагменту знаходяться.
Але ж можливо, в принципі, уявити собі, теоретики чого тільки не уявлять, що в ядрах можуть формуватися якісь інші структури. Тобто уявімо собі ядро не щільно запаковане нуклонами, а що всередині ядра існують якби менші такі ядра, кластери. І виявляється, що таке справді має місце. Що ж таке, власне, кластер? Кластер – це така підгрупа, можна сказати, нуклонів, які просторовим чином корелюють між собою. І причина полягає в, власне, остаточній взаємодії. Якщо уявити собі, що нуклони рухаються в якомусь середньому полі, то до середнього поля не можна все повністю звести. Залишається ще дещо, що не зводиться до спільного поля до всіх нуклонів, що називається остаточною взаємодією. Ну і, власне, це і призводить якраз до того, що всередині ядра формуються підгрупи таких нуклонів, як кластери. І, звичайно, це має залежати від енергії. Було б дивно, якби це зовсім не залежало від енергетичного стану, в якому перебуває це ядро. Зокрема, на сьогоднішній момент найбільш прийнятною вважається картина така, що при малих енергіях існує оболонкова структура є правильною, коли кластери знаходяться максимально близько. Потім ми збільшуємо енергію, починають утворюватися кластери. І чим ближче ми знаходимося до того порогу, експериментального порогу розвалу якогось ядра на кластери, наприклад, вуглець 12 може розвалитись на 3 альфа-частинки. І от поблизу цього порогу, ще поки ядро навіть зв'язане, можна сказати, що всередині ці альфа-частинки вже готові, вже сформовані, як окремі кластери. Відповідно, далеко від порогу розвалу, там є певне співіснування оболонкової моделі і кластерної моделі, кластери сильно перекриваються. Потім вони формуються, це енергетично вигідно стає, а якщо ми сильно збільшимо енергію, ну то все розвалиться взагалі на всі 12 нуклонів. Виявляється, що є ціла низка, ну дуже багато ядер, які мають кластерну структуру. Дві альфа-частинки утворюють ядро берилій 8, який має велике значення для того, навіть що ми з вами тут існуємо. Ну, про це мій колега, мабуть, буде говорити про стан Хойля і берилій 8. Він існує в незв'язаному стані у вигляді резонансу. Енергія цього резонансу всього лиш близько 90 кЕВ. І одначе це дві альфа-частинки. Літій 7 може бути представлений як альфа-частинка і тритон. Вуглець 12 можна уявити, що це три альфа-частинки. Тут дві картинки приведені, тому що йдуть дискусії з приводу того, як розташовані ці альфа-частинки, як лінійна така ланцюжок, чи може якось зігнута, яка там їх конфігурація. Маса ядер має таку кластерну структуру. Ще в 1968 році відомий японський, здається ж, теоретик, так, Ікеда, таку діаграмку намалював, де тут відклав масове число, тут енергію збудження. І намалював різні ядра, які мають структуру, куди входить альфа-кластер. Альфа-кластер – це чудова можливість утворити кластер, бо це дуже енергетично вигідно. І ось він вказав, при яких приблизно енергіях можна очікувати кластеризацію такої. І хоч це було давно, але виявилося, що він такий був досить таки правий в своєму припущенні, що кластеризація спостерігається біля порогу розвалу ядра на енергії. Тут я маю сказати, як співвідносяться спектри нормальних ядер, стабільних і нестабільних ядер. Нормальні ядра мають багато зв'язаних станів, які ви першими вчите в квантовій механіці, і неперервний спектр з резонансом. А нестабільні ядра мають заледве один, там, рідко два стани, а більшість тих станів знаходиться в неперервному спектрі. Отже, для них потрібні якісь інші підходи. Ну і зовсім коротко про тетранейтрон. Ну, я б сказала, найбільш екзотичне, що можна собі уявити, це тетранейтрон, який час від часу шукають, і зараз черговий сплеск в тому, щоб подумати, є він чи ні.
Чому це всіх так цікавить? Ну, хоча б тому, що є такі явища, як нейтронні зірки. І, в принципі, можна вважати, що якби тетранейтрон існував в зв'язаному стані, це б нам допомогло уявити собі краще взаємодію в малонуклонних системах, нейтронних зірках. І от, наприклад, у 2016 році робили такий експеримент з залученням, до речі, таких екзотичних ядер. Тому що якщо в ядрі багато нейтронів, воно насичене нейтроном, то з нього можна спробувати вилучити цей тетранейтрон. Є така думка, а раптом він може існувати як підсистема всередині ядра. І ось з цього гелія 8-го намагалися вилучити тетранейтрон і робили висновки, що, може, це не зв'язаний стан, але резонанс при низьких енергіях. Були навіть роботи, в яких заявлялося, що знайдений зв'язаний стан тетранейтрона. Ну, от бачите, тут про таку мізерну кількість подій, 6 подій, пов'язаних з детектуванням зв'язаного тетранейтрона. Ще в 86-му році в нашому інституті ядерних досліджень відбувалися пошуки тетранейтрону, і теж було знайдено певні події, які можна з цим асоціювати. На вашій кафедрі ядерної фізики зараз професор Каденко з приводу дінейтрону теж веде певні дослідження. І заключні слайди мої такі, що для чого це все може знадобитися, крім того, що це цікаво, а вчений може навіть просто з допитливості цим займатися, не думаючи про те, як це можна застосувати. Ну, по-перше, багато є прискорювачів, де генерують ці радіоактивні пучки атомних ядер, такі як от гелій 6, гелій 8. Потім ці результати помічні для астрофізики, про що буде говорити мій колега. Ну, про термоядерний синтез це не згадував тільки лінивий. У вас може виникнути питання про те, чи багато людей займаються такою фізикою. Тут я навела місця, де експериментатори продукують такі пучки радіоактивних ядер. Я сама особисто теоретик, але основні гроші в експериментаторів. Вони завжди щасливі знайти теоретика, який допоможе пояснити їх експериментальні дані, запропонувати експерименти або щось на зразок того. Отже, в Рікені, в Токіо, в Японії, в Ганілі, в Франції, в GSI, великі центри, в Канаді, навіть в Швейцарії і в Штатах. Ну і великий центр в Дубні, хоча, на жаль, зараз це не таке місце, куди можна поїхати, але вони все ж таки роблять там дослідження і досі на хорошому рівні, тож шкода, що зараз так погано все склалося. Доказом також того, що це все ще цікаво людям, є конференції, які щорічно проводяться. Ось конференція, яка була по State of the Art and Nuclear Cluster Physics. Вона була в Техасі, мій колега професор Василевський їздив туди і доповідав. Цього року в вересні була раз на 3 роки відбувається малонуклонна конференція в університеті Сарея в Лондоні. Це фотографії цієї конференції, там я доповідала нашу роботу. В наступному році буде чергова конференція по екзотичним ядрам в Петербурзі. Ну, знову ж таки, шкода, що в Росії. Але, тим не менше, цілі серії конференцій проводяться. Ще пару слів хочу сказати з приводу груп, які близькі нам по духу, скажімо, де можна знайти людей, які цим займаються. В Японії, в університеті Хоккайдо група є, я, до речі, там 1,5 року стажувалася і захистила дисертацію. Там був професор Като, зараз залишилися його молодші колеги. В університеті Кіото, в Рікені є деякі теоретики, в Бельгії, де тривалий час співпрацював мій колега Віктор Василевський з бельгійськими колегами. В Пізі маса таких місць, де люди роблять щось подібне. Знову ж таки, це може бути вам помічним, якщо ви подумаєте про подальшу кар'єру, куди б його поїхати. Так, це вже, здається, все. Ну і останнє, що я хотіла б сказати, що якщо вас зацікавить
особливо після того, як мій колега розкаже вам про конкретні задачі, то в нашій лабораторії будуть раді студентам, яких ми, як наш директор поки що обіцяє, можемо взяти на півставки. Це, звичайно, не бозна які гроші, але тим не менше певною мірою може допомогти подолати матеріальні труднощі. Так що будемо раді, якщо хтось із вас зацікавився, а мій колега продовжить з приводу задач. Якщо в когось є запитання, то буду рада їх почути зараз. Прошу. Ви говорили про якісь реакції і так далі. Це ви маєте на увазі якісь реакції розсіяння чи ні? Зокрема, розсіяння, так, пружного, непружного, реакції, які супроводжуються перебудовою кластерів. Тобто ці графіки там, де вузькі і так далі, це теж. Так, так, так. Дійсно, якийсь час тому окремо розглядалася структура зв'язаних станів або структура ядра і реакції. Але в нашому відділі вже досить давно навчилися суміщати це і з єдиних позицій розглядати і те, і інше, тому і перерізи реакцій, і перерізи фоторозщеплення, і ті реакції, які мають стосунок до астрофізики і так далі. Ядерні реакції. Я розумію. А чи немає оцих, скажімо, ядер з гало, якихось особливостей хімічних реакцій? Можливо, але це не належить до моїх інтересів. Чим займаються? З приводу хімічних? Ну, це ж виходить якась така хімія ядерних сполучень. Не думаю, чесно кажучи, але ці ядра, звичайно, специфічним образом виявляють себе в ядерних реакціях, перш за все. Тобто і злиття цих ядер відбувається дещо інакше, і завдяки величезному перерізу також. Електродисоціація цих ядер також має певні особливості. Прошу. Хотів спросити, а виходить, всі квадрупольні ядра состоять із альфа-кластерів? Так виходить? Які, наприклад? Це 12. Це 12, так. Але знову ж таки, не при будь-яких енергіях, а при тих енергіях, які близькі до порогу розвалу цього ядра на альфа-частинки. Ну, просто специфіки моєї роботи нам дуже мішають те, що у багатьох елементів ядро має квадрупольний момент. Угу. І мені було цікаво, чому у деяких ядер він є, а у деяких ні. Це зв'язано з тим, що вони діляться на кластери альфа-частинки. Я думаю, це цілком може бути. Але якщо ви подивитеся на діаграму ІКЕДА, яка в цій презентації є, то там наведено великий спектр ядер, переважно, які мають альфа-кластерну структуру. Тобто не прям такі будь-які ядра, але багато, дійсно, дуже багато. Тож ви можете порівняти з тими ядрами, які вас цікавлять. І ще запитання? Якщо ні, щоб заохотити вас запитувати також мого колегу, за краще питання буде приз. Один. Дякую за увагу. Доброго дня, шановні колеги, майбутні і нинішні. Я хотів би розповісти про те, чим ми займаємось. І я почну з ядерної астрофізики, тому що вона в значній мірі підпитує і генерує інтерес до ядерної фізики. Я пізніше скажу, мабуть, ви знаєте про деякі проблеми, які виникли в цьому напрямку. Ну, наприклад, проблема сонячних нейтрино, яка генерувала перегляд багатьох фундаментальних речей. Я трошки пізніше скажу. Ну, а я почну з того, що ви, мабуть, уже знаєте або скоро узнаєте. Це от історія нашого Всесвіту. Як ми знаємо, все почалось давним-давно, приблизно 13,5 мільярдів років тому, коли була кваркгліонна плазма, щось там таке трапилось, порушилась симетрія цієї плазми, і все вибухнуло. Вибухнуло і народило наш Всесвіт, який почав розширюватися, і поступово виникли і протони, і нейтрони, і електрони, а потім протони і нейтрони стали от тим будівельним матеріалом, з якого все побудовано, і ми в тому числі. От.
Ми бачимо, що всю цю історію розділили на 8 етапів, і тут саме головне от, для нас це от, 5-й пункт «Ера ядерного синтезу». Бачите, вона почалась досить рано, десь там на перших секундах Всесвіту. І далі пішов розвиток Всесвіту. Ну, я пропущу деякі пункти. От, тут от, із цієї роботи указано, що коли появились протони і нейтрони, трохи зменшилась температура Всесвіту, появились протони, які почали захватувати нейтрони, появились дейтрони, дейтрони почали захватувати дейтрони, появились альфа-частинки, і все пішло далі розвиватись. Другий етап – це от ера ядер, як тут написано, температура була велика, не можна було захватувати електрони, тому що енергія їх була досить велика, і потихеньку почався синтез. Десь от приблизно в цей час от почалась справжня ера ядерного синтезу, коли виникли, появились уже атоми і почали формуватися зірки. А що, що таке зірка, як ми знаємо? Це такий великий термоядерний реактор, в якому відбувається синтез всіх елементів, які ми знаємо. І, як я сказав, цеглинками являються протони і нейтрони. І із малої кількості протонів і нейтронів будуються всі відомі нам елементи. І тому дуже цікаво досліджувати ці реакції, які мають і фундаментальне значення, і прикладне. І для астрофізики, і як вже тут вам сказали, деякі реакції дуже важливі для процесів термоядерного синтезу. От, наприклад, тут як, які реакції ми знаємо, які спостерігаємо. От перша реакція – це так звана реакція радіоактивного захвату, capture reaction. А от коли дейтрон захватує нейтрон, випускає гамма-квант і синтезується ядро 3H. От це чисто ядерна реакція, друга реакція. От, коли два дейтрона генерують протон і більш важке ядро 3H. Ну і далі, далі йде реакція от, радіаційного захвату. І оця реакція і оця реакція, ці ті реакції, які пробують запустити в установках контрольованого термоядерного синтезу, і для яких потрібно знати детально все при досить низьких енергіях. Ну, тут перечислено досить багато різних реакцій, і от поступово в простих реакціях таких от іде синтез більш важких елементів, і ці реакції потрібно знати при досить низьких енергіях, тому що хоч і температура досить висока в зірках, але що касається відносно енергії зіткнення от фрагментів, це десь там десятки кев. Це досить низька енергія. І я скажу трохи пізніше, в чому проблема в експериментальному дослідженні.
чим займається ядерна астрофізика, які проблеми. От одна із проблем, яку нагальна проблема, яка зараз активно досліджується або намагаються розв'язати, це так звана проблема, космологічна проблема літію. Недавно запустили спутник, який аналізував спектри із деяких зірок. І по цим спектрам визначали, скільки там різних елементів є в тій зірці. І от в цих експериментах подивились, скільки там протонів є, скільки дейтронів, тригелій і сьомих літій. І от теоретики предсказали, використовуючи з десятка два перерізів реакцій, які можна було поміряти на Землі, а вони пересказали, яке повинна бути, яка повинна бути кількість цих елементів по відношенню до протонів. І от, як ми бачимо, три перші лінії експерименти, спостереження і теоретичні передбачення, вони досить добре узгоджуються. А от що стосується літія сьомого, то ми бачимо, що те, що спостерігається, десь в три, майже в чотири рази менше. І це одна із цікавих загадок, і ми намагаємось і плануємо прийняти участь в розв'язанні цієї проблеми. Отут от наведено основні реакції, які приводять до появи сьомого літія. От все стартує з протона, який захватує нейтрон. Отримуємо дейтрон. Дейтрон може захватити протон і породити тригелій. Дейтрон може взаємодіяти з дейтроном, згенерувати тритони і так далі. Тритон може захватити альфа-частинку, випустити гамма-квант і породити сьомий літій. Сьомий берилій може захватити нейтрон і вибити протон і дати сьомий літій. І також, коли протон налетить на сьомий літій, він може розвалити його. Тобто сьомий літій згорає. От в цій цепочці червоними лініями указано те, що ми зробили. Тобто те, що ми теоретично проаналізували. Тобто ми дослідили оцю реакцію, цю, і залишилось декілька реакцій, які цікаво визначити. В чому головна проблема для ядерщиків і для ядерної астрофізики? От на цій картинці показано один із прикладів, в чому проблема. От тут приведена реакція, де сьомий берилій згорає. Тут показано віконце, яке називається гамма-віндоу. Вікно Гамова, який передбачив, написав точніше формулу, при якій енергії проходить синтез або от дані реакції. Те, що потрібно для астрофізики, це оцей енергетичний інтервал, досить низький. Те, що можуть поміряти в лабораторіях різних, доходить до цієї точки. Чим нижче опускаємося, тим важче міряти, тому що перерізи цих реакцій досить малі. І вже не вистачає можливості експериментальних детектувати там дейтрони, протони, наприклад, при цих енергіях. А в Італії, в одній з
печер зробили лабораторію, яка називається Луна, що в переводі означає лабораторія для ядерної астрофізики, underground лабораторії for nuclear astrophysics. І там намагаються міряти перерізи тих реакцій, які потрібно і для термоядерного синтезу, і для ядерної астрофізики при досить малих енергіях. І у експериментаторів досить обмежені можливості, а теоретики таких обмежень не мають, тому зростає роль теоретичних досліджень. А для цього потрібна досить хороша модель або метод, який би давав би змогу акуратно, точно визначити перерізи реакції або інші параметри, пов'язані з реакціями. От, що цікаво, що от такі експерименти, от результати експериментів, наприклад, як для оцього радіаційного захвату протонів ядрами 7-ї берилі, коли 8-ї берилі, яке має протонне гало, от отримані такі експериментальні результати. І отакий розброс експериментальних даних стимулює деяких фантазувати, що отут от десь, де от такі великі скачки експериментальні, що існує резонанс, який може або посилювати реакцію, або навпаки робити її досить слабкою. І, значить, ми в своїх дослідженнях, звичайно, проходимо весь цей інтервал і дивимося, чи є там можливості для існування таких резонансів. Ну, це також такий же приклад для цього, як експериментальні дані важко отримувати при малих енергіях, а в лабораторіях, і які тут великі рознадії. Я думаю, що ви досить чули про таку важливу проблему, як проблема сонячних нейтрино, яка виникла там десь 20-30 років тому назад. А в чому вона полягала? Що от на Сонці проходять деякі реакції. Отут от приведені ті основні реакції, в яких от тут і ще в двох реакціях виникають нейтрино. І от вирішили поміряти потік нейтрино, який йде із Сонця. Зробили дуже великі детектори і почали міряти, і побачили, що потік нейтрино приблизно в три рази менше, ніж дає стандартна модель Сонця і стандартна модель слабих електромагнітних взаємодій. І це стимулювало те, що і модель Сонця переглянули, і більш детально почали досліджувати всі ці реакції. Ми досліджували реакцію синтезу цю і цю, які важливі для... А також ми досліджували цю реакцію, яка являється важливим етапом генерування нейтрино. І, звичайно, почали переглядати і аналізувати теорію слабких взаємодій і в кінці кінців прийшли до певного консенсусу, що ця проблема розв'язується з тим, що нейтрино, яке генерується, електронне, може переходити в інші форми, там, в міони або тау нейтрино. А нейтрино, які можуть ловити на Землі, це електрони. Тобто частина зникає по дорозі, перетворюючись із одного в другий тип. А
Ну, і ця вся історія стимулювала, що, от, як я вже сказав, аналіз всіх ключових елементів ядерного синтезу легких елементів. Ну, отут от приведено, частина повторюється, як виникають елементи в зірках. Як я вже казав, є два типи реакцій, які тут приведені. Це електромагнітні реакції, це реакції захвату, коли одно ядро захвачує друге, випускає гамма-квант і породжує більш важке ядро. І є ядерні реакції, от ця реакція, і от 8 літій альфа-частинка – це ядерні, чисто ядерні реакції. Ці процеси, от такі реакції, змогли пояснити багато процесів, які проходять на Сонці, але появилася одна загадка. Це проблема, а як виникає ядро С12, яке є основою життя на Землі. І чому не підходило ті реакції, які я вказував? Берилій 8, який складається з двох альфа-частинок, не має зв'язаних станів. Він нестабільний, він швидко розпадається. І в нього не вистачає часу, щоб захватити альфа-частинку і створити С12. І от для розв'язання цієї проблеми Фред Хойль, який потім став сером за свої заслуги, запропонував таку ідею, що на зірках, де дуже багато альфа-частинок, може спостерігатись потрійні зіткнення альфа-частинок. Ще дуже велика щільність альфа-частинок, це дає можливість от такий процес. Вони наближаються друг до друга, тому що от енергія їм дозволяє. Вони створюють так званий резонансний стан. Цей стан живе досить довго, це не нестабільний стан, він в кінці кінців розпадається, але при цьому він випрямінює цей резонанс гамма-квант, і резонанс переходить в зв'язаний стан. І так генерується цей ядро С12 у Всесвіті. І Хойль зміг передбачити, враховуючи енергію, середню енергію зірок, він передбачив, яка буде енергія цього резонансу і який час життя. І він, йому могли б дати Нобелівську премію, отут цікава була стаття в Observer, як ви бачите, ну, ви можете самі перевести, що це означає, що вчений, у якого от непростий характер, не дав змогу отримати йому Нобелівську премію. І в нього там дуже цікава була така логіка. Він говорив, як можна justify. Виправдати от існування цього. А дуже просто говорить, от ми ж існуємо, а ми не можемо існувати без С12. Значить, от резонанс там точно є. І дійсно, через там 3-4 роки Хойль написав цю статтю в 54-му році. От тут вона, і деталі,
І через 4 роки експериментатори поміряли, і дійсно він з великою точністю передбачив і енергію, і час життя цього резонансного стану. Досить довгий час цей резонанс був terra incognita. Чому? Тому що не було адекватних методів, як його можна описати і зрозуміти природу такого резонансного стану. І десь зовсім недавно з'явилось декілька методів, які спроможні були досліджувати такі резонанси. Одна із таких моделей була запропонована у нас в відділі і реалізована. Ми дослідили, як створюється цей резонанс, як він розпадається, чому. Було досліджено детальну структуру цього резонансного стану, і ми використали цю інформацію як ключовий елемент для пошуку аналогічних станів в других ядрах. Ну, наприклад, коли дві альфа-частинки і дейтрон генерують резонанс, або дві альфа-частинки, тріті і так далі. І ми знайшли, що в деяких ядрах дійсно існують стани Hoyle analog states, зараз називається, і показали їх структуру. Ну, я, мабуть, на цьому буду закінчувати. Я хотів би що відзначити, що от чим ми, власне, займаємось. Перш за все, ми розробляємо нові теоретичні методи для дослідження ядерних систем. Нам потрібні такі методи, які адекватно описують широкий спектр явищ і процесів в ядерних системах, от, типу от, стану Хойля, реакції синтезу елементів. І ми застосовуємо ці методи для дослідження тих процесів, які мають і фундаментальне значення. Ми намагаємося зрозуміти, як працюють ядерні сили, як структура взаємодіючих ядер впливає на процеси, які протікають, а також намагаємось передбачити якісь цікаві явища. Тобто той, хто зацікавиться, буде допомагати, бо включений от в цю процедуру.